Град, злива і скажений вітер. Цієї ночі негода вирувала в Західній Україні. Без світла лишилося 150 населених пунктів. Сильна злива і шквальний вітер пошкодили електролінії. Найбільше постраждала Львівщина. Там без світла майже 90 населених пунктів, понад 30 на Тернопілі і ще з десяток на Закарпатті і Прикарпатті. Буревій із градом пошкодив майже увесь урожай винограду. З неба сипали крижинки діаметром кілька сантиметрів. Шквальний вітер повидирав із корінням десятки дерев. За прогнозами синоптиків, негода на заході вируватиме до кінця тижня.